побачимо, поживемо, побачимо, наскільки буде чиста ця кампанія. Будь-яка кампанія виборча брудна. Чистих кампаній не буває. Політика чистими руками не робиться. Ми останні з Могікан. Коли в цьому парламенті, незважаючи на це гниле болото, говоримо правду голосом народу. Щодо самих виборів, вибори повинні відбутися. Ніхто не має права в українців забрати право обирати парламент. Але вибори повинні відбуватися на законній конституційній основі. Чекаємо рішення Конституційного суду. Сподіваємося, що в них набереться сміливості на чорне сказати чорне. На порушення Конституції сказати, що це порушення Конституції. А не прикривати порушення Конституції, як це було в 2010 році з Януковичем, коли дали можливість йому узурпувати владу через незаконні рішення Конституційного суду. Привело це до хаосу, до узурпації, до кровопролиття. Коли сьогодні Зеленському малюють рейтинги, там, що ледь не однопартійна більшість у парламенті, я хочу сказати, що це веде до узурпації влади, до корупції, до зловживань. Тому будь-якої влади повинна бути сильна опозиція. Сьогодні Радикальна партія – це єдина українська народна опозиція проти цієї влади. Усі інші злились, злякались, усі хочуть підігравати, бо переживають за свої рейтинги. Не за рейтинги переживати треба, а за країну і за українців. Куди ведеться влада країну? Фактично до поразки, до хаосу і до розвалу. Тому ми взяли на себе місію бути опозицією. І ми не боїмося тягнути цей хрест. І Радикальна партія сьогодні єдина, на відміну від усіх інших, єдина українська народна опозиція до нинішньої влади.